Хто вони, студенти нового покоління? Про що мріють, чим захоплюються та чого очікують від майбутньої професії? Про це та інше говоримо в програмі «Студенти ПРО» на частоті 104.6 на радіо 49 «Паралель». Це радіо 49 «Паралель». Мене звуть Світлана, і я рада вітаю вас, шановні слухачі і слухачки, тут на 104.6 в FM-діапазоні Луганщини. Ми продовжуємо цикл програм «Студенти ПРО», аби дізнатися, про що ті студенти сучасні і провідні мріють, чим захоплюються та чого очікують від майбутньої професії. І сьогодні нам про це розкаже студент-медик ЛДМУ Луганського державного медичного університету у Рубіжному Сергій Кудрявцев. Вітаю вас, пане Сергію. Дуже приємно бути в цій чудовій студії. Почнемо. І ми почнемо, власне, з першого питання таке. Ви навчаєтесь на другому курсі. Так. Курс другий, а факультет називається лікувальна справа. Лікувальна справа. Так, саме так. І при цьому мені відомо, що ви є також учасником студентського наукового товариства. Саме так. Серед основних завдань наукового товариства це є на сайті Держзакладу Луганський державний медичний університет у Рубіжному, цитую, висвітлення діяльності СНТ в засобах масової інформації і в інтернеті. Просто зараз і почнемо, як то кажуть, right here, right now, щодо в інтернеті. 49 цифрами, паралель, in.ua. Це вже наша радійна сторінка, заходьте також. І я пропоную спочатку, перш ніж висвітлювати все ж таки діяльність СНТ, трошки розкажіть, будь ласка, шановні аудиторію, це цікаво, чим зараз живе приміщений раніше, як відомо, Луганський державний. Так, Луганський державний медичний і зараз він в Рубіжному розташований. Дуже цікаво, що, власне, вам доводиться долати якісь труднощі, чи можна навпаки будь-які зміни на краще, як будь-який рух. Для нашого міста цілком це дуже сприятливо, що переїхав сюди медичний університет. І він почувається дуже добре, і розвивається, і буде на подальше теж буде розвиватися, і дуже кваліфікований персонал в закладі нашому. Тобто це добра нагода? Так. І, а чому, так. Саме, чому саме Рубіжне вам дається? Рубіжне взагалі завжди був центром науковим. Різноманітні були тут установи. Тут у нас є теж університет хімічних технологій. Дуже багато ще залишилось фахівців від навіть радянських часів. Це буде тільки сприяти. Тобто кадри саме в Рубіжному, кадри, саме благодатна рубіжанська земля вам видається, да, найкраще. Ще географічна, і це дуже правильно було зроблено. У нас тут і Кремінна, і Лисичанськ, і Сєвєродонецьк. І тому в Рубіжному це дуже правильно, я вважаю. Так, я пам'ятаю ці тези про конгломерат, скажімо, там хімічно-медичний, да? Сєвєр, так. Сєвєр Рубіжне. Так. І в Кремінній, і в Сєвєродонецьку є медичні, скажімо так, містечка, там розташовані корпуса медичні, теж є фахівці, і це дуже зручно, можна і в Кремінну дістатись, і в Сєвєродонецьк, і в Лисичанськ. Ну, добре, приймається така відповідь. Натомість, пане Сергію, я хочу все ж таки повернутися до вашого безпосереднього там студентського наукового товариства, чим воно займаєтесь, так. Ви особисто, ваша ланка, ваш напрям. Що спонукало, коли ви стали, чому ви вирішили спонукало? Стати? Потяг до науки, до людей, які теж намагаються щось вивчати, щось робити, розвиватись. Щодо розвитку, дивіться, з цієї інформації, яка мені відома, вас цікавить саме розвиток генетики. Так, генетика і, це майбутнє, майбутнє медицини. Розкажіть про це, будь ласка, да, в чому майбутнє. Це очевидно, речі, що це майбутнє медицини. А ще трошки, коли ми поза ефіром спілкувалися, ви розказали, цікаво, я думаю, почути ще раз нам усім, чому і кого лякала генетика раніше. Генетика, справжня генетика, вона не ставить своєю метою показати, що хтось гірше, а хтось краще. Справжня генетика ставить своєю метою пошук справжніх причин людських хвороб, недоліків, як цьому можна протидіяти. І насамперед, сьогодні людство програє війну таким дуже потужним чинником хвороб, як віруси. На сьогодні антивірусних препаратів майже нема. Ті засоби, які були 15 років тому, вони вже не дієві, бо віруси мають потужний життєвий потенціал. А вірусна
етіологія на сьогодні – це майже всі види раку, новоутворення, злоякісні, доброякісні, послаблення імунітету, мутації негативні, які можуть сказатися на інших поколіннях. Тому це вивчається. Але тут є і добра новина. Якщо ми, якщо людство, науковці зможуть розібратися, як вони діють, їхній механізм, то ми зможемо лікувати всі хвороби, навіть відтворювати втрачені кінцівки, навіть редагувати геном людський. І це буде словом, це цікаво. Дуже... Словом, це цікаво. Ви заанонсували. Добре. Ми трошки, да, трошки докладніше про це ви розкажете. Отже, це радіо 49 паралель. Сьогоднішній наш гість в програмі «Студенти ПРО» Сергій Кудрявцев. І мені згадалось знов таки, що вам цікаво так зване ОКР, і ви спостерігаєте. ОКР, ЕКСІ, мені цікаво, як людина, яка захоплюється генетикою. ОКР – це низький ЕР, а ЕКСІ – це... скажімо так, метод створення нових тварин та вивчання їх. Миші ваші під... У мене є декілька тваринок. Миші швидко розмножуються, і можна спостерігати морфологічні зміни, як вони міняються. Там може навіть народитися, якісь лапки будуть не такі. І спостерігаючи за цим, можна робити деякі висновки. Або перевірити, чи взагалі-то прави були ті, хто писав закони генетики. От Мендель був правий. Поясніть, будь ласка. Там три закони всього в нього. Але всі вони діють, і гібриди першого покоління і завжди такі, як і батьки. Але вони беруть від своїх прототипів, від кого вони йдуть, найкращі риси. Там витривалість, розумність. Вважаю, що не потрібно розділяти людей по расах, тому що якщо раси між собою одружаться, чоловік та жіночка, та будуть їх діти, то вони будуть кращі, аніж ті раси, які були там білий або афроамериканець. Їхні діти будуть розумніші, красивіші. Це закон генетики, і тут нічого не зробиш. Це потрібно прийняти. Якщо комусь це не подобається, то це середньовіччя. Тому генетику хтось недолюблює, тому що в неї можна знайти дуже багато різноманітного для обоснування чи скасування різноманітних маніпуляцій соціальних. Тому що зараз і вже інформаційні технології дають таку змогу трактувати інформацію в будь-якому сенсі. Так, зрозуміло. Дивіться, і знов-таки, повертаючись до мишей, чи я правильно зрозуміла, що саме миші також допомагають вам в рішенні? Миша – це класична лабораторна дослідна тварина. Так, досліди роблять на мишах. Так. То, що у нас є в Рубіжному, я вважаю, тут дуже велика перспектива навіть для створення якихось відкриттів. Так. Тому студентське наукове товариство дуже вчасно створено. І завдання СНТ – пошук і залучення талановитих студентів до наукової роботи, починаючи з ранніх етапів навчання в університеті, формування мотивації до дослідницької роботи – це те, що потрібно. Так, це потрібно, це цікаво. Це, до речі, я ще раз анонсую ваш сайт. Хто ще не знає, що існує сайт у вас ДМУ, тобто Луганського державного медуніверситету у Рубіжному. Будь ласка, заходьте, знайомтеся з товариством з науковим. Так, тобто, якщо хтось вважає стати медиком, то, будь ласка, залучайтесь до нашого університету, здавайте ЗНО та запрошуємо. Навіть для тої молоді, для тих діточок, що знаходяться на непідконтрольних територіях, існує програма спеціальна, вони можуть приїхати і навіть без складання ЗНО потрапити навчатись до нашого університету. Я вважаю це дуже добре, як там, що буде далі, але час іде і цей час марнувати не потрібно. Потрібно вірити в себе, поступати та навчатися. Так, це гасло ми ще проговоримо наприкінці програми. Я нагадаю, що це радіо 49 паралельно. На частоті 104.6 триває наша програма «Студенти ПРО». І про свої здобутки, і напрацювання особисті, наукові, про плани, сподівання нам сьогодні розповідає студент-медик, учасник студентського наукового товариства Сергій Трявцев.
Так. Щодо планів, дивіться, ви розказували поза ефіром про ймовірність і необхідність створення пренатального центру в Рубіжному. Так. Поясніть, будь ласка, докладніше, чому саме в часі зараз і як досягти мети? Зараз у нас такі часи, пережили війну, населення скорочується, дуже багато. Війна не сприяє тому, щоб люди, вона розлучає людей. Якщо хтось когось знайшов, це дуже добре, але населення зменшується в Луганській та Донецькій областях. І якби був добрий перинатальний центр, а це, до речі, теж пов'язано із генетикою і з генноінженерними технологіями, перинатальний центр був би дуже корисний. Це питання до наших бізнес-кругів українських. Дивіться, для бізнес-скіл ми маємо озвучувати тези, чому саме їм може бути це цікаве і чому на часі, бо бізнес-кола, вони ж теж розумні. Це, по-перше, праця на свою країну. Так. Це, по-друге, розвиток науки. Ну і, по-третє, це люди, яким це допоможе, їм гірше з цього не стане. Так, це очевидно. Особливо гірше не стане жінкам. Жінкам і чоловікам не стане. Тому як там, перинатальний центр, це ж не тільки там, реабілітація. Реабілітація там якась. Хто. Це допомога в заплідненні, хто не може мати дітей. З урахуванням сучасної екології, скажімо так. Навіть, що це проблема там безпліддя? Це ще потрібно розібратися, потрібно зробити аналіз, це можлива якась мутація, можлива якась хвороба, так, навіть вірусна, той же герпес, він може так і не проявитися, але він інтегрований в людський організм, і він виказує якісь труднощі при цьому. Ну, це буде дуже корисно. Отже, це, нагадаю, радіо 49 «Паралель», це програма «Студенти ПРО», в якості студента сьогодні, який розказує про свої тези щодо науки. Сергій Кудрявцев, і він учасник студентського наукового товариства. Ще я хочу запитати у вас ось про, знов-таки, повертаючись до мишей. Дивіться, я хочу ще раз, щоб озвучити аудиторію, що, власне, означає це ОКР, славнозвісно, тобто обсесивне компульсивний розлад. Це так? Так. На мишах обсесивне компульсивний розлад – це соціальне явище. У мишей це дуже виражена, постійний стрес. Вони ж така тваринка, кожна може інша велика тварина їх зачепити, навіть вбити. Угу. Ось вони знаходяться в стресі, у них нав'язливі рухи вони роблять. Стіснюють, так. Угу. Постійно питаються, як почиститися. Але у людей теж таке з'являється. Угу. І проявляється, ми навіть можемо цього не усвідомлювати, але це впливає. Цей ОКР впливає на нашу свідомість навіть. Ми можемо приймати деякі рішення, не усвідомлюючи, що ми неадекватні. Це шкідливо і цікаво, як це визнати людині свідомій. Людині потрібно слідкувати за собою, робити із собою, навіть паління. Це теж, компульсія? Обсесивно-компульсивне розстройство. Це компульсія, це нав'язлива дія, яка навіть ритуал, людина вважає зараз ще одна цигарка, і все стане краще. Краще нічого не стане. Це потрібно спіймати себе на цьому. Ви на собі визнаєте? Визнаю. Так. Визнаю. В кожного з нас такий є. В кожного з нас такий. Якийсь ритуал розвести, щоб все було добре. Хвилювання. Людське хвилювання. І все стало. Ну, так, звісно, що ми всі люди, всі, але ж мене цікавить, як позбутися цього. Позбутися? І, працювати над собою. Так. Працювати Який спосіб? Над собою. Способів багато. Це вивчати себе, займатися спортом, займатися саморозвитком, читати книги. Так, дивіться, наскільки я розумію, визнання того, що відбувається з вами не так, це вже є плюс і вже є крок до еволюції, до вдосконалення, так, і всього так, фізіологічного, і визнати, що ти можеш бути нелогічним. Як мінімум нелогічним, як максимум... Але краще все ж таки ставати логічним, тому так, треба саме в цьому напрямку рухатись. Потрібно працювати. І досягнеш любої своєї мети, потрібно вірити Я в ваша себе особиста мета тоді в цьому сенсі. Стати лікарем. Так. Стати дуже добрим лікарем і допомагати людям. І бути корисним своїй країні. Я хочу, щоб
звідси люди, навіть заможні, не їздили за кордон лікуватися, так, щоб вони лікувались в нашій країні. І щоб в нас були наші національні технології і спеціалісти, і наша своя українська школа. Я вірю в українців, в українську породу. Навіть зараз, в такі скрутні часи, та обстановка в країні, яка є, вона начебто розділила українців проміж собою. Зараз от декілька є таборів, да. Але всі вони вірять в Україну теж. І я вважаю, Україну розірвати не вийде. То, що в кожного... різні бачення. Да, різне бачення вирішення деяких питань. Це одне. Ну, то, що люди вірять теж в Україну, в свою справу, я вважаю, це дуже добре. І, ну, я вірю, що все буде добре. І що наша наука буде потужною. Ми нічим не гірше ізраїльтян, японців, німців та британців. А росіян? І росіян. Не гірше чи краще? Не буду переходити на превозносення одних та зменшення інших. Ні, ну ви ж відчуваєте ж науковий потенціал і потенціал людський, спроможність держави іншої і нашої. Ну, ви як науковець. Я вважаю, що українці дуже сильні в інтелектуальному плані. Вони не хочуть відпускати Україну, українців, тому що є що тіряти, потенціал, але Україну відпускати потрібно. Вони навіть бояться того, що Україна може стати успішною. Це дуже страшно. Це навіть нагадує відносини між чоловіком та дружиною. Коли дружина пішла від чоловіка, він думав, вона помре без нього, а вона стає успішною, якоюсь бізнес-вумен, все в неї добре. Це важко прийняти. Україна може. В неї є задатки. Росіянам потрібно прийняти це і не робити з цього трагедію. Їм потрібно зрозуміти, що Україна, як там не було, а це для них це не якась теж мачуха. Вони можуть сюди приїхати, і все в них теж може бути добре. А в нас будуть змагання з ними. Добре, до цього ще ми дійдемо, дай Боже, щоб вистояти спочатку. Отже, ваше сприйняття тоді тези стосовно того, що музиканти, політики і науковці відтак мають бути поза політикою. Поза політикою мають бути. Такі, так? З одного боку, поза політикою. Бо науковець потрібен робити свою справу, займатися наукою. Лікар лікувати. І навіть, от, не дай Боже, таке станеться, що там, хоча воно вже сталося. Я вважаю, якщо лікарю, військовому лікарю, доставили поранених, навіть якщо серед них є ворог заклятий, то ти маєш право йому допомогти і зробити все, щоб витягнути цю людину, цього хлопця, цього чоловіка, як би він не був, якщо він там щось зробив, то він нехай відповідає перед Богом, перед законом, але лікар має бути поза політикою. Ні, це не поза політикою, це в контексті людяності. Так і науковці мають бути, вони мають робити свою справу, робити відкриття, намагатися встановити істину для всіх людей, не діліти на своїх та чужих, для всіх людей це потрібно бути. Але бути осторонь негативних процесів політичних, науковці теж не мають бути відсторонені. Мають казати своє слово. Якщо суспільство йде не тим шляхом, науковці повинні перші сказати про це. Ну і ми чуємо слово науковця просто зараз тут, на 49-й паралелі, це радіо, яке мовить на частоті 104.6. Наш сьогоднішній дуже гість, приємно студент, вам за комплімент за такий. Студент, так, це не комплімент, це факт. Отже, студент Луганського державного медичного університету в Рубіжному, саме комплімент ЛДМУ зараз ми робимо цій установі. Сергій Кудрявцев, ще раз дякую вам, Сергію. Я хочу ще почути від вас особисті побажання нам усім, вашим колегам, студентам так само. Ну і чого прагнете від вашого закладу? По-перше, бажаю своєму закладу, медичному університету, розвитку, щоб все було добре, щоб ніхто не заважав. Навіть якщо не допомагають, то нехай не мішають, скажімо так, тому що люди, які сюди
переїхали до нас. Це справжні люди, це, як кажуть, сіль землі. Вони є така порода людей, вони навіть із кращої системи можуть переїхати в більш кращу, шукають для себе перспективу. То в нас тут зараз такі люди, наші професори, наші викладачі, це люди, які можуть з нуля підняти до гори і розвинути. Це дуже сильні люди, я дуже їх поважаю. І я вважаю для мене за велику честь, що я маю зараз навчатися. І ми, от, саме в цей час бути до цього причетним, допомагати навіть якось. І стараюся робити все. А для себе я прагну стати лікарем. І я вважаю, що іменно ЛДМУ – це правильний вибір для мене. І я хочу сказати студентам, щоб навчались. Ініціювали свого, да? Навчались, і це дуже важко. Інколи потрібно навіть, це наче хрест якийсь. Потрібно навіть інколи через себе переступити, не гуляти, там, не розважатися, а вчити. Але це має сенс. Дивіться, про хрести. Чому, власне, цей хрест ви взяли зараз? Так, прийшов час мені, як кажуть. Коли університет сюди переїхав, я сказав, це судьба. Якщо я не поступлю туди, то... Добре, що ця нагода складається з нашим бажанням і сподіванням. Отже, це радіо 49 паралель. І сьогоднішній наш гість в програмі «Студенти ПРО» Сергій Кудрявцев. Я дякую Сергію за розмову. Я вам дякую, що... Дякую за те, що погодились відповісти на наші запитання. Я іще хочу сказати декілька слів. Всім, хто нас почує, залучайтеся до нашої справи, поступайте до нашого вузу, Державний медичний заклад Луганський медуніверситет, ставайте студентами, рятуйте людство, ставайте науковцями, лікарями. І потім нехай добра слава Рубіжанського університету медичного і взагалі Рубіжанської землі так само розповсюджується. Саме так, то дякую за цю розмову ще раз, пане Сергію, шановні наші аудиторії, всім слухачам, що були з нами на 49-й паралелі. Заходьте, будь ласка, і слухайте нас завжди. На все добре. На все добре.